ласкаво просимо породіль. Міський клінічний пологовий будинок номер 1, що на вулиці Мечникова, відчинив свої двері для майбутніх матерів. Там вже завершили планову профілактичну дезінфекцію, тому медзаклад відновив свою роботу. Тепер же на дезінфекцію та проведення окремих ремонтних робіт закрили пологове відділення 3-ї міської клінічної лікарні, що на вулиці Рапопорта.